А на Косівщині газифіковано ще одне село. У Прокураві збудували розподільний газопровід протяжністю 16 кілометрів. На газ люди чекали давно, проте від початку робіт до їх завершення минуло небагато – півроку. Запалення газового факелу приурочили до 19-ї річниці незалежності України. Повна вартість робіт – 8 мільйонів гривень, каже керівник району Ярослав Шинкарук. На протязі півроку це залучили інвестиційних коштів 6 мільйонів і 2 мільйони – це капітал вкладення громадян. Перспективу ми ще маємо навколишні. Ми в цілому хочемо, щоб газ був і в селі Космачі, Брустер і Шепет. Це практично віддалений східний район Косівського району, який буде повністю газифікований.